Матфея 12. Ісус вмирає на хресті. Люди Божі, покланися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Твоє тіло, учителю, таке прийняло жало смерті. Тіло мого я мусить вмерти. Це означає, що мені треба себе подолати і дати моєму я змогу вмерти. Щойно тоді я відкрию тобі мою душу, дозволю тобі до неї увійти та наповнити моє серце твоєю безкорисною любов'ю, терпеливістю, мужністю, надією, знанням, ніжністю, одне слово твоїм духом. Таким чином твій дух зростатиме в мені і опанує моє я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ми хоч видувачі в нас. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиче, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена від лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя тус нас. Як ніжна лань прагне до водних потоків, так душа моя до тебе. Тільки ти, можива вода в пустелі, я завжди прославляю тебе. Прославляю тебе. Тільки ти, місі, сила моя, твоя воля, воля моя. Тільки ти, можива вода в пустелі, я завжди прославляю тебе.